В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І наразі ми говоримо про те, чому влітку зростає ризик харчових отруєнь та гострих кишкових інфекційних хвороб. Про це ми сьогодні говоримо з головною спеціалісткою головного управління Держпродспоживслужбою в Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою. Пані Маргарита, я вас вітаю. Вітаю вас. Давайте, по-перше, пояснимо, чому влітку все ж зростає такий ризик харчових та, власне, гострих кишкових хвороб. Взагалі ж літня спека, так, підвищення температури повітря сприяє швидкому розвитку шкідливих бактерій і їхніх токсинів. І ці шкідливі бактерії можуть викликати харчові отруєння, гострі кишкові інфекції. Взагалі, гострі кишкові інфекції – це така дуже поширена група інфекційних хвороб, які характеризуються проявами інтоксикації і розладами, власне, шлунково-кишкового тракту, тобто тошнота, блювота, різні там прояви порушення роботи, власне, шлунково-кишкового тракту і підвищення температури. Це такі загальні, характерні для всіх майже інфекційних хвороб, гострих кишкових інфекцій. І найпоширенішими серед гострих кишкових інфекцій саме влітку є такі інфекційні хвороби, як дизентерія, сальмонельоз, харчові токсикоінфекції. Також сюди можна віднести харчові отруєння грибами дикорослими і ботулізм, те, що у нас найчастіше реєструється. І та група населення, яка найчастіше страждає від гострих кишкових інфекцій, це, власне, діти і люди похилого віку. Причинами таких інфекційних захворювань можуть стати найчастіше, це харчові продукти, це порушення умов їх, власне, зберігання, порушення технології приготування, залучення до приготування страв випадкових осіб, також це можливо порушення приготуванні їжі, власне, таких правил, як недотримання особистої гігієни. Тобто це основні такі моменти, через що люди можуть захворіти на гострі кишкові інфекції. Які ми маємо цифри щодо харчових отруєнь в поточному році по нашій області? В поточному році вже зареєстровано 4 випадки ботулізму. Причиною виникнення стало вживання в їжу непатраної риби річкової. І один випадок – це у нас вживання в їжу консерви, м'ясної консерви. І також у нас зареєстровано в поточному році 3 спалахи харчових отруєнь, де постраждало 41 особа загалом в цих 3 спалахах. Серед 41 особа всього постраждалих і 12 дітей. Тобто з них постраждало від саме харчових отруєнь. 7 дітей постраждало від дизентерії і 5 дітей постраждало від харчового отруєння невідомого походження. Також постраждало 29 дорослих через сальмонельоз, тобто через харчові продукти, які були заражені сальмонелою. Якщо брати для порівняння, то в поточному році у нас було зареєстровано 3 спалахи дизентерії і також 4 випадки ботулізму, 3 випадки ботулізму, вибачте, і 4 випадки отруєння грибами. І, до речі, через один випадок отруєння грибами, це був летальний випадок, коли померла 9-річна дитина. Тобто, якщо порівнювати минулий рік і цей рік, то цей рік більш... Ну, приблизно поки що, десь це ж ми говоримо за весь рік, зараз у нас тільки пройшло півроку і ще не почався сезон, грибний сезон, так скажімо, і також маємо цифри, от поки що те, що ми маємо, це те, що на півроку, за півроку. Пані Маргарита, розкажіть, будь ласка, як проводяться як здійснюються розслідування випадків харчових отруєнь, ну, власне, Держпродспоживслужбою, та як встановлюється це джерело отруєння? До Держпродспоживслужби від Центру контролю та профілактики хвороб надходить екстрене повідомлення про випадок інфекційного захворювання чи харчового отруєння з попереднім діагнозом таким. І вже якщо
ці випадки харчових отруєнь чи гострих кишкових інфекцій пов'язані з роботою підприємства чи певної організації, яка здійснює там харчування і таке інше, то спеціалісти Держпродспоживслужби в такому випадку на такому підприємстві проводять перевірку суб'єкта господарювання, який здійснює певну діяльність, і проводиться власне епідеміологічне розслідування, аби встановити джерело, причини інфекції і, звісно, аби локалізувати, тобто провести ряд заходів для локалізації такого інфекційного захворювання, щоб воно не поширювалося. І таке епідеміологічне розслідування, звісно, супроводжується комплексом лабораторних досліджень, проводяться лабораторно-інструментальні дослідження і питної води, і харчових продуктів, і факторів навколишнього середовища. Рівень чистоти поверхонь, де готувалась, наприклад, їжа, інвентарю, який використовувався, посуду і таке інше. І вже за результатами цих лабораторних досліджень, вже і разом з епідеміологічним розслідуванням вже встановлюються причини такого інфекційного захворювання. А якщо говорити в цілому про вимоги до профілактики виникнення та розповсюдження власне спалахів гострих кишкових інфекційних захворювань та харчових отруєнь Аби не постраждати від гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь, необхідно дотримуватись елементарних правил гігієни, по-перше. Це насамперед дотримання правил особистої гігієни, тобто перед вживанням їжі, перед приготуванням їжі необхідно мити руки. Необхідно для приготування їжі використовувати для обробки сирих і готових продуктів використовувати різний інвентар. І якщо ви купуєте їжу, то продукти харчування, їжу, так, необхідно її купувати в стаціонарних торгівельних мережах. Ні в якому випадку не купувати продукти харчування в місцях несанкціонованої торгівлі, на стихійних ринках. Коли ви купуєте в торгівельній мережі продукти харчування, звертайте увагу на маркування цієї продукції, на умови зберігання продукції, на терміни її зберігання. І, звісно, в будь-якому випадку ви можете у суб'єкта господарювання запитати документи супровідні, які підтверджують походження, безпеку і якість такої продукції. Якщо у вас виникають сумніви щодо доброякісності такої продукції, краще її не споживати, тобто якщо вона, можливо, десь пошкоджена чи органолептичні властивості змінені. До речі, органолептичні властивості, зміна їх, не завжди свідчить про те, що продукт недоброякісний. Вірніше, продукт може не мати стороннього запаху чи на вигляд бути нормальний, але при цьому бути забруднений шкідливими бактеріями. І ті продукти, які швидко псуються, звісно, необхідно зберігати в холодильному обладнанні. Це умови звичайного побутового холодильника від 0 до плюс 6 градусів за Цельсієм. І якщо виникає така ситуація, що продукти, швидкопсувні продукти харчування чи готові страви зберігаються без холодильного обладнання, то такі страви можна зберігати не більше, ніж 2 години. І, звісно, швидкопсувні продукти харчування не слід брати з собою в подорож, там, на відпочинок і таке інше, тому що при без холоду, звісно, ріст, розвиток таких шкідливих бактерій, він набагато швидший і більший. І коли ви все ж таки, знову ж таки, зберігаєте продукти харчування будь-які, ви повинні звернути увагу на ті вимоги, при яких вони повинні зберігатися. Не вживати в їжу невідомі гриби, особливо дикорослі, ягоди невідомі або інші невідомі продукти невідомого походження. Крім того, якщо ви споживаєте, от зараз у нас сезон, літній сезон, коли багато овочів, фруктів, необхідно добре промивати їх під приточною водою, централізованою проточною водою, тобто вода повинна бути питною, придатна для споживання людиною. Ні в якому випадку не мити овочі, фрукти в відкритих водоймах і таке інше, в озерах, там, в ставках.
Звісно, тут, коли ми говоримо про воду, то звісно, що вода для приготування їжі, для миття посуду і для пиття, знову ж таки, не повинна використовуватися з відкритих водойми. Вона має бути тільки централізована або негазована, фасована промислового виготовлення. Тобто, це такі основні умови. Звісно, при всьому ми повинні чітко дотримуватись технології приготування страв. Необхідно ретельно їх просмажувати, тобто піддавати певні термічні обробці, аби виключити це забруднення, можливе, яке воно може бути. Пані Маргарита, якщо говорити про там топ-3 продукти, на які зараз треба звертати увагу, які є, ну, можуть бути ризикованими, небезпечними, це в'ялена риба, я правильно розумію? Так, це може бути в'ялена риба, не патрана, так, яка недостатньо добре вимита, і вона не піддається термічній обробці, тому може бути джерелом, скажімо так, інфекції. Також такі влітку, це основні продукти, як молочні продукти. Це такі швидко псуються. Так, які швидко псуються, м'ясні, фарші, кремові вироби. Це те, що взагалі дуже в першу чергу у нас є таким дуже добрим, сприятливим середовищем для тортики швидко пропадають. Звісно, тортики в першу чергу, тим більше, якщо вони зберігались без холодильного обладнання. Тобто, я знову ж таки наголошую, що всі швидкопсувні продукти, це не значить, що нам їх не можна їсти, але ми не повинні бути певні, що ці продукти зберігалися за дотримання температурних умов і по тривалості, по терміну зберігання, все це відповідає вимогам. Зараз ми розуміємо, що табори дитячі заборонені, однак є якісь поїздки, є відпочинки там групами дітей біля водойм і так далі. Скажіть, будь ласка, давайте дамо пораду матусям, який тормозочок можна скласти, аби воно, ну, в дорогу, аби воно на сонці не пропало і дитина не отримала отруєння. Взагалі хочу зауважити, що якщо вже так сталося, що ви відправляєте дитину, скажімо так, в якусь поїздку, і ви повинні пам'ятати про те, що дитина повинна харчуватися принаймні кожні 4 години. Тобто, якщо дитина в поїздці перебуває більше ніж 4 години, вона повинна обов'язково мати харчування або принаймні перекус. Хоча перекус, він не є заміною основного прийому їжі. У якості перекусу в жаркий такий період можна давати, наприклад, такий бутерброд, як бутерброд з сиром, листя салату, овочі, які порізані не дуже дрібно, але не заправлені ніякими там соусами, майонезами, тобто це ми виключаємо. Забути про те, що дітям можна в дорогу давати там, наприклад, багатокомпонентні салати. Ні в якому випадку до ланчбоксу не кладіть багатокомпонентні салати, особливо які включають разом і овочі, і м'ясо, наприклад, і ще якусь заправку. І варто дати такий не солодкий крекер, варто дати щось таке, знаєте, що не швидко псується, і звісно, що можна давати фрукти. Наприклад, яблуко, бананчик покласти, таке, що також, що не потече і не швидко псується. І слід зауважити, що ще раз наголошую, що гриби, наприклад, ті ж самі, це не дитяча їжа, їх не можна давати взагалі ніяким дітям. Так. Це і гриби, стосується грибів промислового виготовлення і особливо дикорослих. Тобто те, що корисне і те, що не швидко псується. І знову ж таки, пам'ятати про те, що продукт харчування швидкопсувний може зберігатися не більше, ніж 2 години без холоду. Тому це треба все врахувати. Пані Маргарито, чи може відпочинок біля води, біля річки, біля будь-якої водойми призвести до, власне, отруєння, до гострої кишкової інфекції? Якщо так, то що робити, аби цього не сталося? Ну, звісно, ми повинні, перш ніж відвідувати відпочинок біля відкритих водойм, ми повинні впевнитись в тому, що ця зона відпочинку, вона органами місцевого самоврядування передбачена саме офіційно, так, для відпочинку біля відкритого водоймища. Якщо ви бачите, що біля такого водоймища встановлені попереджувальні такі таблички щодо заборони купання, звісно, не можна там купатися. Якщо ви бачите, що в цьому водоймі, що розташована велика кількість таких водоплавних птахів, також не слід там купатися. І
Ще раз наголошую, ні в якому випадку, якщо навіть це дозволено відкрите водоймище, не використовувати з нього воду для миття, фруктів для приготування їжі, для миття рук, як дотримання особистої гігієни, ні. Також намагатися під час купання не заковтувати воду, це в першу чергу. Якщо вже ви відвідали таке відкрите водоймище, обов'язково після того, як ви повернулися з відпочинку, необхідно прийняти душ з милом. Тобто це основні такі правила. Ну, звісно, слідкувати за тим, щоб у нас же ж інфекційні захворювання можуть потрапити не тільки з водою, з їжею, також ще ж і з піском. Чому я говорю, що це повинно бути офіційно дозволене органами місцевого самоврядування місце для відпочинку. Я дуже дякую вам, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Маргарита Малишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Говорили про те, власне, чому влітку зростає ризик отруєння харчових та, власне, гострих кишкових інфекційних хвороб і як від цього вберегтися. Анна Грибанчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися. Є.